na mísecine majeviny. Tam, kad skoli širina i visota, a na mísecí rakety ne vbivajut, ne ruinujut mista. A na mísecí bez kuli гранат, там дітей не ховають щодня, там не помирає батько, а мати обома руками обійма. Дай-да, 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 дай-да. А на місяці дракони живуть, їх погладити так легко тобі, і не треба брати парасольку, бо на місяці немає дощі. Полуниця там завжди смачна, паляниця там м'яка і хрустка. Так чому ж, мій брате, той місяць так далеко від нас? Так далеко, чому ж той місяць так далеко від нас? Далеко, чому той місяць так далеко від нас? Далеко, чому він так далеко? Чому ж той місяць так далеко від нас? Так далеко, чому він так далеко від нас?